Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Говоримо про запуск нового ринку електроенергії. Гостем нашого ефіру є експерт з енергетичних питань Сергій Дяченко. Пане Сергію, вітаю, вітаю вас у нашому ефірі. Ну і, власне, насамперед, до чого готуватися українцям, чи очікувати підвищення ціни на електроенергію? Що означатиме запуск Ну, дивіться, зараз у нас монопольна структура виробництва. Ми вже в цій залі неодноразово з вами обговорювали це питання. І тому за нинішніх умов значить, відпуск ринку на ціноутворення без обмежень однозначно означатиме підвищення цін для споживачів. Причому я слухав міністра... Наскільки суттєво? Суттєво. Ну, розрахунки свідчать, що от я рахував, у мене вийшло десь від 2 до 2,5 разів підвищення цін. Причому, ну, це, якщо от при таких перетвореннях, це ж пройшли всі центральноєвропейські країни через це, і частина західних країн від такої моделі до моделі вільного доступу до мереж, чи двосторонніх контрактів, там її по-різному називають. Там завжди спочатку стрибок. Ну, не такий великий, як у нас, але стрибок, але потім включаються ринкові механізми конкурентні, і ціна потихенечку знижується. Заходять нові суб'єкти. Там, а чому у нас такий суттєвий стрибок? А у нас нема кому з ким конкурувати. У нас три компанії виробляють більш ніж 90% електроенергії. Це Енергоатом, компанія ДТЕК і Укргідроенерго. От підвищення цін. Підвищення ціни високих монопольних цін. Потім вони нема на чому конкурувати. Ну, ніхто, ну, нема. Три компанії, причому у них ще є різні... Чи можуть з'явитися нові з часом на перспективу? Отож, часом. Ну, дивіться, я дискутую вже років 10 з цього питання. От як пройшла приватизація теплової генерації, я завжди на круглих столах з розвитку ринку, я відтворюю питання, що за нинішньої структури виробництва не можна нормально функціонувати ринок двосторонніх контрактів, оскільки це монопольна структура, а там ціноутворення передбачається на конкурентних засадах, ну, регулювання цін. Ну, що мені опоненти кажуть? Ну, перше, що постачальні компанії будуть між собою конкурувати. А як же ж це вони будуть конкурувати? Компанії беруть в одному місці і, ну, різним споживачам постачають. А на чому конкурувати? На чому знижувати витрати? Це ж канцелярська робота. Ну, це юристи сидять там, ну, укладають контракти, вони ж нічого не говорять. Там десь по 5% буде створюватись, ну, нової вартості. Ну і там от на цих 5% можна там конкуруватимуть, скорочуватись до 4%, там, ну, це там не може бути. Другий аргумент, що треба відкривати ринок, та імпорт буде, ну, якщо буде наддорога електроенергія, то будуть купувати імпортну, і вона буде конкурувати. І вона може бути дешевшою? Вона виявить, якщо ціни будуть отак, от як, ну, передбачається, необмежено стрибнуть, то зараз в Центральній Європі дешевші ціни. У нас періодично оті ціни, що в ринку не побутовим споживачам, вони перевищують європейські. Це вже декілька разів таке було. Але для цього, от чому це не буде працювати? Що для цього треба перейти на паралельну роботу Сенсо-І. А це декілька мільярдів доларів і років 5-7. І ми поки що в більшості про це говоримо, але нічого не робимо. Але дивіться, згідно ухваленого рішення, реформа стартувала з початком 2019 року. Це її був перший етап. Другий етап має розпочатися з 1 липня. І сьогодні там західні експерти дещо застерігають, що не потрібно вводити цей ринок електроенергії в Україні от найближчим часом. Тоді як уряд Гройсмана говорить про те, що необхідно, от де ваше бачення, от, власне, що робити, стартувати з 1 липня, готові чи ні? Ну, уряд Гройсмана зайняв позицію юридично, в законі написано з 1 липня, тому треба робити. Ми зараз обмежимо ціни, ну, він каже, знаєш, ми обмежимо ціни для населення і встановимо планку зростання цін для інших споживачів. Вибачте, але тоді нинішня модель не буде нічим відрізнятися від існуючої. Ну, нова модель не буде відрізняти від існуючої. Те ж саме перехресне субсидування буде працювати, ті ж самі регуляторні обмеження. Єдине, що нова модель набагато важча для регулювання енергосистеми. Вона набагато гірше пристосована. І от ці три енергопакети, які в Європі існують, чому не один, а три? Це саме через те, що набагато, що дуже важко йшли вирішення декількох проблем. Перше – розділення компаній вертикально інтегрованих.
там зі скандалами, з судами. Це всі робили три енергопакети, оскільки значить, законодавство європейське, воно коригувалося від того. І створення ринків електроенергії. Оце два питання, які, ну, ще там створення міждержавних перетоків там, і так далі, але оці два ключові питання, які і призвели до того, що є три, а можливо, ще буде і четверте. Ну, от в реальності ми маємо на сьогодні закон, згідно якого другий етап реформи має набути чинності з 1 липня. Ну, ми не готові до нього. Ну, ми не готові. Тобто, на практиці, елементарно, ми не можемо втілити в життя другу частину реформи. Не можемо. Не можемо, і ми до неї не підходимо. Хоча про це говорили. Я ж кажу, оці ці... Є третій аргумент. Я з європейськими експертами, там, коли дискутую з цього питання, там, частина з них каже, ну, це так ще з рік-два назад казали, що так, дійсно, у вас монопольна структура, але нічого. Тут усім було важко. Є країни теж з концентрацією виробництва. Нічого. Ви, головне, в'язуйтесь в бій. Нікому це не вдалося зразу цю реформу зробити. Будете ще декілька разів коригувати, вам там допоможуть. Там все кажуть, у нас по 10 років роблять цей ринок, і ще там ще й не закінчили. Коригувати на законодавчому рівні? Звичайно, звичайно. Розумієте, їм добре казати. Там мільярдна допомога йде, інвестиційна. А ми це робимо самотужки? А нам доведеться попер. Ну, там буде якась допомога, але ж не така, як в Польщі, за 100%. І ми ж воююча країна. Ну, куди ж? Так, це ж серйозна, дуже серйозна штука. А я повторюю, це дуже складна для регулювання енергосистеми. Там можуть бути перебої. І в Європі були локаути. І не один. Це саме з того, що за різних умов не працювали механізми регулювання енергосистеми в рамках такого ринку, як є. Вони обпікалися, в них декілька локаутів серйозних було. І саме через те, що ці регулюючі механізми давали збої. У них зараз періодично виникають ситуації з від'ємною ціною, коли вони не знають, куди електроенергію дівати, і доплачують, щоб люди її вживали. Навіть так? Так. Да, я ж кажу, що це в розвинутих країнах, де розвинуті системи інформаційні, ці вже платформи давно існують, і те перебої виникають періодично, я ж кажу. А блокаут або не вистачає і обмежують споживання, або навпаки, надлишок виробництва, а там є гарантована електроенергія, от зелена, вона має гарантоване попадання в баланс. Зобов'язані взяти. І починають продавати за від'ємними цінами, тобто доплачувати споживачам, щоб вони взяли кудись ту електроенергію. Тобто, повторююсь, нам бавитись не можна з цим, оскільки ми в дуже складних умовах, ми воююча країна, і нам дуже обережно. Всі ці розмови, що ви головне в бізнесі. Розпочніть, а там видно буде, бо не тільки у вас все складно. Ні, нам так не можна, нам треба підготуватися. Як ми маємо підготуватися, скільки потрібно часу, які акценти потрібно врахувати, що потрібно виправити для того, щоб бути остаточно готовими вести в дію? Ну, розумієте, це дуже важко говорити, оскільки тут треба вирішити декілька питань. Ну, по-перше, все ж таки з ціноутворенням. Ну, я дуже великий противник реприватизації, оскільки це найгірше, що може бути для економіки, для інвестиційного клімату. Цього робити не можна. Ну, маємо монополістів. Тому і конкуренція, по суті, на сьогодні не виходить. Є декілька шляхів. Ну, по-перше, можна подивитися з ціноутворенням компанії «Енергоатом». Ну, тут, знову ж таки, є питання ринку. Для ринку треба її подрібнити, хоча б на рівні станції. Але з точки зору безпеки і роботи системи безпеки, паливозабезпеки, то краще залишати цілісну структуру. От як це зробити? Треба, щоб все ж таки фахівці подивилися. Це перше. Друге, треба подивитися з Центренерго. Там половина потужностей не працює, оскільки це газомазутні блоки. За того паритету цін, що був, вони були неконкурентно здатні. Там дуже потужні газомазутні блоки. І тут, можливо, подивитися, можливо, є сенс зробити газ дотаційний для них. Все ж таки, це робиться в багатьох країнах з точки зору підтримки, з точки зору... розумієте, це газомазутні блоки мають дуже гарні маневрові характеристики. Ми б вирішили однозначно зразу же питання високоманеврових потужностей, а вони дуже... у нас дефіцит. Треба, щоб нормально функціонував ринок за європейськими стандартами, треба мати 15-20%, а у нас 8%.
Тобто у нас не вистачає високоманеврових потужностей, і газомазотні блоки могли би нам стати в нагоді. Дуже, я ж кажу, і ще на сьогодні в нас залишається колосальний борг споживачів електроенергії. А не тільки споживачів, у нас ще є така структурка ДП «Енергоринок», а там десятки мільярдів заборгованості. Це ж абсолютний посередник, тобто туди всі здають і звідти всі беруть електроенергію. І всі ці неплатежі і борги осідають там. А вони ж не покриті взагалі. Ну, що це юридична особа, де є будинок, столи, фахівці і секретарка начальника. І все, більше нічого нема. Нема по чим покрити. А там мільярдні борги. І от коли з цієї моделі переходять на двосторонні контракти, цю проблему нема жодних... В кожної країни був свій шлях. Це говорить про те, що нормального вирішення цього питання нема. Списували... заліки проводили, там ще щось робили. Але це теж величезна проблема, про яку треба думати. А я от не чув, щоб хтось говорив, що така проблема є. Стосовно моделі, от наскільки нова модель істотно буде відрізнятися від попередньої? Що змінюється істотно? Ну, ця модель абсолютно відрізняється. Там нема. От я ж кажу, зараз є абсолютний майданчик, куди всі здають електроенергію, відти беруть. Значить, конкуренції там, ну, передбачалося, що за цінними заявками частина генерації будуть конкурувати, але ну, це теплова генерація, але теплова генерація після приватизації теж до 70% опинилася в руках однієї компанії, тому у нас взагалі нема зараз конкуренції на цьому майданчику. Але цей майданчик дуже і дуже добре пристосований до регулювання енергосистеми. Він поганенько пристосований ще до однієї функції – залучення інвестицій. Оскільки там формально, там нема стабільності. Там кожен день вирішується, який склад обладнання буде брати участь у енергопостачанні. Ну, це кожен день. Ну, в принципі, там зрозуміло, хто буде, але формально це кожен день. Для інвесторів це погано. І гарантій ніяких нема постачання в баланс. Ринок двосторонніх контрактів, він, перше, забезпечує набагато кращу конкуренцію, оскільки там вільно постачальники, споживачі обирають самі собі постачальників. Угу. Там укладається, як правило, промисловість укладає довгострокові контракти, що добре для інвесторів. Ну, інвестори люблять, коли можна укласти довгострокові контракти і мати гарантію збуту. Коли споживачі самі собі обирають постачальника електроенергії, вони вже готові до такої опції? Вона вже діє? Чи мова йде все-таки з 1 липня вона має бути втілена? Ну, розумієте, для промисловості це добре. Але ж, а для українців пересічних? Ну, це теж добре, але, повторююся, це є вибір. А вибору, в принципі, мало, тому що є атом, Енергоатом, є компанія ДТЕК і є Укргідроенерго, і все. От весь вибір. Постачальних компаній там, звичайно, буде більше, оскільки з джерела генерації, то, знову повторюся, все було б добре, якби не було концентрації виробництва. Це перше. Друга вада – дуже і дуже складне регулювання енергосистеми. Воно в 4 етапи відбувається. Це ринок, власне, двосторонніх контрактів, потім добу наперед – це за добу, потім інтрадей – це внутрішньодобовий ринок, це коли електроенергія купується прямо в той день, коли споживається. І, власне, регулятор ринку, ну, це регулюючий ринок, це, ну, власне, є він регулюючий ринок. Це, значить, біржа, на якій купується день в день. Це найскладніша штука, там, ну, в онлайн-режимі споживається електроенергія. Тобто, це, ну, виявляєте, да, це мусить бути генерація десь в гарячому резерві стояти, і приймається рішення щодо купівлі, і тут же виробляється електроенергія, постачається. Цю функцію не може зробити ні атомна генерація, це або гідроенергія, або частина теплової таке може робити. Ну, я ж повторююся, а якщо хтось не купив, а ну, тут так, а, ну, щось там, там маса, купа проблем, і це, до речі, така форма регулюючого ринка, біржова, це одна з проблем, чому немає єдиного ринку електроенергії в Європі. Тому що вона заточена, як правило, під структуру генерації, і вони різні, в кожній країні своя, і вона по-різному працює, і вони не стикуються часто. І тому в Європі є тільки локальні, є об'єднані ринки, це центральноєвропейський, скандинавський, є об'єднаний ринок Німеччини і Австрії, Франції, Швейцарії. Тобто, ну, от, але загального нема. І є тільки ENTSO і об'єднані європейських операторів. Там треба переходити на паралельні роботи, якщо ми хочемо вільно експортувати та імпортувати електроенергію. Але це вимагає часу і суттєвих вкладень. А стосовно електроенергії, от згідно нових правил, там же ж буде і денні тарифи, і вечірні тарифи, вони будуть впроваджені у життя.
вони і зараз є. Денні і вечірні зараз є. От що з ними там буде, я не знаю. Чи збережеться такий інститут, от я, чесно кажучи, не впевнений. А от зараз вони є. І це якраз була непогана альтернатива здорожчанню газу. Це можна було використовувати, переходити на денно-нічну і використовувати електрокотли спокійно. Угу. Як буде, повторюся, як буде цей інститут зараз працювати, я не знаю. А з приводу тарифів на зелену енергетику, на атомну енергетику, тут теж різниця питання? Це питання дуже серйозне, чому ви назвали от в правильній послідовності. Справа в тому, що в зеленій енергетиці є багато пільг, і вони збережуться. Основна пільга – це попадання в баланс. Тобто її зобов'язані забезпечити її продаж. І цей механізм буде приводити до того, що дорога зелена енергетика буде витісняти дешеву атомну з балансу. І атомники зараз вовсю б'ють, якщо не швидше впровадження, ну, я так розуміючи, сподіваючись заробити непогано на впровадження нового ринку, оскільки найбільше ціни ж піднімуть вони. Їм зараз ціни стримують, керівники виступають, говорять про справедливі ціни і так далі. Вони більше всього, зрозуміло, піднімуть. Але вони не думають про те, що їх, ну, практично, у нас вже десь більше, там, здається, під 3 мільярди кубів є, під 3 гігавати, вибачаюсь, є встановленої потужності зеленої генерації, і вона дуже-дуже швидкими темпами зростає. І вона з 4 гігаватів, а це ось-ось вже буде, встановленої потужності, почне витискати атомну з балансу. Просто там нічого не можна буде зробити, це буде автоматично відбуватися, оскільки законодавство так побудовано, що потихеньку будуть з балансу атомна генерація витискатись, якщо не буде необмежене зростання. І що це означатиме на перспективу для України? Зростання цін, та ще як, за 10 років в півтора рази, по відношенню до того, щоб було, якщо був би атомний сценарій. Угу. Ну і на сам кінець, власне, введення ринку землі, коли очікувати, для кого це вигідно, для кого ні? От, власне, що стосується населення? Ринку землі? Ринку електроенергії. Ні, може і про ринок землі, це така штука. Значить, повторюся, я не вірю, що для населення буде різке зростання цін. Все одно, якщо навіть введуть ринок, для населення буде окремий механізм, подібний для нинішнього. Але це не добре. Тоді цей ринок буде з великими вадами і перекосами. Тоді нема сенсу запроваджувати нема сенсу це розпочинати, якщо так робити, як запропонував уряд. Тому краще почекати і підготуватися хоча б півроку. Зрозуміло вашу позицію. Сергій Дяченко, експерт з питань енергетики, заявив про те, що потрібно поки що почекати з введенням у дію ринку електроенергії. Дякую вам за розмову, дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Далі не примикайтеся.